Доброго дня! Вітаємо на занятті гуртка скалолазіння будинку школярів міста Могилів-Подільська. До вашої уваги ми пропонуємо заняття, яке називається розмінка для скалолазів. Першу вправу, яку ми вам пропонуємо, це вправа для розмінки наших рук. Перша вправа – це перекидання тенісного м'ячика зліва направо. Зліва направо ми перекидаємо і з таким умовою, що ми м'ячик, коли торкається наші ладоні, ми його маємо зажати в себе в ладоні. І тут же відправляємо його в ладоні. Цю вправу ми починаємо робити від 15 разів і залежно від вашої фізичної підготовки до 50 разів. Другою вправою для розмінки наших рук є перекидання м'яча згори донизу. Ось тако. Тут теж важливо, щоб при торканні м'яча долоні, пальці швидко його хопали. Цю вправу ми повторюємо від 10 до 20 разів. Кожною рукою. Третя вправа – масаж долоні, яку ми з вами робимо на протязі одної хвилинки. Качаємо м'яч в наших ладонях, долонях. Або до себе і від себе качаємо м'ячики. Четверта вправа для розмінки наших рук – це коли м'яч ми прижимаємо великим пальцем до долоні і поочередно опускаємо пальці і піднімаємо пальці одною рукою і другою рукою. Цю вправу ми можемо робити 5 разів кожною рукою. Слідуюча вправа для розмінки наших рук – це вправа з гантелями. Гантелі вагою в 1 кг. Або такі от гантельки ми використовуємо для нашої вправи. Перша вправа з гантелю – це ми коли беремо гантель, ложимо на колінку і піднімаємо тепер гантельку до плеча. Починаємо цю вправу теж залежно від кількості виконання разів, залежно від вашої фізичної підготовки. Від 15 разів до 25. Кожною рукою від коліна і до плеча. Друга вправа з гантелю – це підняття гантелі від плеча до гори. Виконуємо цю вправу теж залежно від нашої фізичної і вашої фізичної підготовки. Від 25 до 30 разів. Бажано, щоб ваша рука була прямою. Слідуюча вправа з гантелю, яку ми пропонуємо вам, це повороти кістей з гантелями. Ми руками, ладонями і пальцями беремося за краї гантелі. І тепер ми повертаємо гантель, тримаючи гантелі пальцями вниз і зворотне.
Цю вправу ми робимо 15 разів кожною рукою. І остання вправа, яку ми пропонуємо вам для розмінки рук, це вправа з мотузком. Зарані готуємо ці мотузочки. Ми беремо 1,5-метровий мотузочок і нав'язуємо на ньому 15 або 16 вузлів. Вузлики самі прості. І наша задача, використовує наші пальці, розв'язати вузол. Це вправа для розвитку моторики наших пальців. При виконанні цієї вправи стараємося працювати тільки пальцями, допомагати одною рукою, другою тільки пальцями. Після того, як ми розв'язали мотузочку, у нас виходить сплошна така мотузочка. Довжина цієї мотузочки рекомендована 1,5 метра. Тепер, коли ми розв'язали всю мотузку, ми цю справу робимо зворотним напрямком. Ми тепер зав'язуємо прямі обикновені вузли і стараємося їх, щоб вони у нас були один біля одного. Для цього ми використовуємо рухи тільки пальців. Ось такі вправи ми рекомендуємо для вас для початку роботи на скалолазінні. Це для тих дітей, які тільки починають своє заняття в скалолазінні. Дякуємо за увагу і надіємося, що ви далі будете з нами співпрацювати і дивитися наші відео заняття.